Всім привіт! Не пам'ятаю, чи я показувала там вафельницю ту, яку я купила, чи ні. Бо я показувала тільки коробку. Розпечатала я її. Зараз буду робити тісто і спробую спекти, хоч би вдалося. 500 мл молока, 500 грамів борошна, 100 грам цукру, в мене напополам 50 грам цукру, 50 грам цукрозамінника. Ваніль, і таку додам, і таку стевію ванільну теж. 50 грамів вершкового масла розтопленого, в мене тут сольоне, і якраз сіль тоді не буду додавати в тісто. І розпушувач, це я тільки що зараз сама зробила, бо в мене розпушувача не було. Дві частини кукурудзного крахмалю, одна частина лимонної кислоти і одна частина соди. Тобто в мене тут 30 грамів кукурудзяного крахмалю, 15 грамів лимонної кислоти і 15 грамів соди. А мені буде потрібно 2 чайні ложки. А, і 2 яйця. Це знайшла на сайті, загуглила просто, і на сайті, там написано рецепт норвежського посла. Тільки де той посол, я щось не читала. Треба трішки взбити яйця з цукром. Додати вершкове масло. Зразу додам. В ці вафлі ще додають кардамон. Але в мене кардамону немає. Тому в мене буде ваніль. Ось таке, як треба. Угу. Так, і додаємо розпушувач. От. І тепер ось чорненькі цяточки, це ж ваніль. Вона натуральна, це тетянська ваніль. Я на Йорбі купувала і це, і оце. Оце, до речі, стевія ванільна, теж класно додавати. Я додавала в різну випічку, в каву навіть можна, але каву я без цукру п'ю. Все, і залишити хвилин на 15-20, щоб воно почило. Клейковина з борошна набухне і буде хорошо. Самі класні вінчики, це отакі ось. Вони не залишають ні комочки, нічого. Так, вже нагрілася вафельниця. Я її помила, але перші вафельки прийдеться викинути, тому що тут ну, масла всі, яким було оброблено. І смазую я кокосовим маслом. Розтопила трішечки в баночки кокосовим олійком. Не хочу я ніякі рослинні олії, воно навіть буде пахнути трішки кокосиком. Дуже зручно переливати тісто в бутилку. Так, не знаю, скільки його треба. Зараз поки що спробую. В бутилку в пластику. От. Але в мене немає зараз, тому буду поки так спробую. Я не знаю, я поставила на четверку. І десь 2 хвилинки. 2-3 хвилинки. Запахло вже. Піднімається прямо кришка. Ух ти жечка! І вони такі м'ягенькі вафельки виходять. Мені так жалко викидати. Ну, тобто трішки треба змазувати кожного разу. Так. Вони такі м'ягенькі виходяться. І вони замотують в них там і вареннячко, і сир брюнаст. Так, викину зараз це все. Хороший рецепт посла вийшов. Ну, я ще, правда, не пробувала на смак, але сподіваюся, що смачно.
Це сгущеночко, як смачно буде. Ну вони не їдять сгущенку. Муза. Це не собі. Ні. Муся повинна жити щасливе життя. Треба бути стрункою. Да. У мене є кокосова згущенка з карамелью. Це я купувала на iHerb. Ой, яка вона смішана. Це щось навіть на згущенку не схоже. Взагалі я кокосову згущенку люблю. Я купувала вже теж її. От. Але карамельна трішки якась вона дивна. Ой! Поки згущенку ходила, брала трішки вафлі. Прозівала. Вони їх не роблять коричневими. Вони у них такі чуть-чуть підзолотилося і все. Це прямо дуже підзолотилося. Отакі ось. Вони такі, бачите, м'ягенькі. Так. Смачно. А з кавою як буде смачно. Так, треба не перебивати апетит. Ви б бачили муху. Муху. Бо вона на муху схожа. Мусі, вона сіла, муха розвісилася, сидить, чекає. Пахне, да, пахне тут вафельками. Скажи, я теж хочу. Треба робити на півпорції, бо це для мене багато. Подивіться, скільки я спекла вже і скільки ще тіста. Така гора буде. Це на сім'ю. Щось я не додумалася зробити на півпорції. Така гора вафель вийшла. Їдять вони зазвичай з брюностом. Це сир такий їхній. А з брюностом, з сметаною, з варенням всіляким, яким тільки завгодно. Я зараз зроблю з брюностом, а також буду з кокосової карамелі. Каву зроблю. Зварила собі лате. Лате, я не пам'ятаю, як воно називається. Тофінут лате. Тофінут лате. Так, це в мене буде з брюностом і ще прямо парочку з'їм з згущенкою. Смачного мені і смачного вам, якщо ви теж щось їсте. О, до речі, хотіла тоді вас попросити. Напишіть, будь ласка, свій рецепт вафель, який ви готуєте. Європріз готується до Хеллоуіна. Подивіться, Тереза, яку зробила вітрину з товарами до Хеллоуіна. Вона не хоче, щоб я її знімала. Тому просто Тереза, сі хай. Ну сі. Я ікі лаги відео бар лід. Сі хай. Хай-хай. Дивіться, як вони прикрашають будинки тут. Дивіться, це Китя. Я так розумію, що це вона світиться, сюди вставляєш батарейки і вона... Це не світиться просто так. 279 крон. Свічечки чик з відьмами.
це теж такі, як це, гірлянди, господі. Набір черепків. Отлично. Ще хочу познайомити з дамою. Вона теж продається. Коштує 1499. Що ти тут читаєш? Також є різні костюми. Футболки ось є. По 100 крон костюми. І ось тут теж. Ой, яка медсестра-вампір. Ще подивіться, які тут дружочки лежать. Щилет по 400 крон. Потім це монстр. Якісь закуски. Типу чіпсів. Потапочинок. Та чіпсів. Такі цукерки. Такі фошелі тіпер. А то мене вигонять з роботи. Оце одно перекладаєш товар, то виставляєш його на вітрину, то обираєш, то міняєш одне флітет товар туди-сюди. Це про те, як собаки схожі на хазяїв. Ви подивіться. Оце тільки на жаль, що проти сонця. Іде хазяйка така потлата, і собака така сама блондинка. Мені тільки цікаво, чи я теж схожа змії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені наче ми зовсім різні. Ну, по характеру, да, ми схожі. Ми такі ліжебокі, і вона любить полежати, нічого не робити, я теж люблю. Але на цьому, мені здається, і все. А візуально от ми не схожі з нею. На жаль. Прийшла з роботи. Руки так болять. Таке враження, що я землю руками рила. У мене кожен пальчик болить від цих коробок розривати. Вона ж вени поздувались, хоча в мене на руках вен немає. На пальцях особливо. Ой, божечко, як болять пальчики, просто руки аж бордові.
Хоча я працюю в перчатках, і оце вже скільки, вже 3 місяці, і в мене не звикає, не з'являється звичка. Тому що дуже тяжко. Тягаєш 7 пальцями ці коробки, розкриваєш їх, пакунки, плівку. Витягаєш там оце порошок оце для прання по 4 кг, по 12, по 8 кг в пачці. Ой, ти так трішечки вам вийшла в ефір, пожаліться. Всім привіт, доброго раночку. Біжу на роботу і вже опаздую, але я повідомила, що я трішки затримаюсь. У мене вчора зламався холодильник. Взагалі щось таке трапляється в моєму житті. Знаєте, як от пішла якась череда незрозумілих, таких невеличких невдач. Але, знаєте, хай це буде сама велика біда в моєму житті. Ой, ви знаєте, почалося з того, що вчора мені син вранці висилає фото і запитує, це не ти втікала? Я спочатку не зрозуміла, що це. Потім дивлюся, а це булавка. І він показав куток в хаті, знаєте, над дверми в кутку була віткнута така, ну, булавка. Ви розумієте, я була настільки вражена, ну звісно, що то не я втикала. І він спитав, це був таке риторичне запитання. Я думаю, я перебирала в голові, хто це міг зробити. І в мене, ну вдома у мене немає якихось гостей, я не запрошую до себе, в мене, я не знаю, хто це. Ну сусіди заходили. Ну, діти, от мої гості – це мої діти. Син каже теж, у нас тільки ліпші друзі були. Тобто, знаєте як, відкнули, коли, ну, коли мене там немає, а неприємності мене тут здоганяють. Ну, я не знаю, коротше. І сьогодні зламався холодильник у мене. Зламався холодильник вчора ще ввечері. Я винесла на двір продукти харчування. Воно ночі холодно. Хаті каже, я відкрию тобі цю, зніму сигналізацію, і ти занесеш туди до мене в холодильник. Давайте я вам розповім це після роботи, бо мені треба на роботу, я вже до роботи прийшла. Закінчила роботу. Сьогодні трішки довше працювала, тому що пізніше прийшла. Так, на чому ми там зупинилися? Ой, вдягну окуляри, тому що сонце прямо в обличчя. Боже, така погода класна, знаєте, баб'є літо. Прям тепло, весь тиждень так, оце 4 дні. Вихідні теж була, наче хороша погода, вже не пам'ятаю. Так от, я вночі винесла продукти на вулицю, тому що плюс 3, плюс 4, тобто таке, як в холодильнику. Тому що вранці мені ж потрібно продукти, все одно. А Хайді каже, я тобі відкрию, ну, зніму через додаток в телефоні. Вона зніме сигналізацію в себе в квартирі. І каже, ти занеси свої продукти до мене в холодильник. Я кажу, давай уже вранці, ну, щоб я вже приготувала собі сніданок, взяла на роботу, а решту вже занесла до тебе. Вона каже, окей. Я ж вранці їй пишу, що я вже готова, ти вже прокинулася. Вона не відповідає, спить, невірно. А мені ж на роботу треба збігти. Ну, думаю, що ж, я ж не кину продукти. Давай їх якось так самотужки. Якось їх упаковувати. Пообертала все в фольгу. Склала в пластиковий ящик. Занесла туди під хату. Там прохолодно, темно. І думаю, ну, можливо, вище там 13, 10-13 не буде підійматися температура там. Коли вона мені відповідає, я вже зняла сигналізацію, я тільки прокинулась.
Я давай назад тягну ці продукти. Розгортаю, біжу до неї в квартиру. Заношу їх там. Там у неї ж в холодильнику теж так поскладала продукти, щоб якусь одну собі поличку, щоб не розставлятися в неї по всьому холодильнику. Ой, вона переживає теж. Як ти без холодильника? А у них це, ну, у них заведено, що квартира повинна здаватися з холодильником. От, і, ну, якщо це заявлено в договорі. От. І вона давай же ж бігом каже: "Ти мені потім скажи номер, серійний номер, я звернуся до цих". Ну, благо, що холодильник був не новий зовсім. Тобто він новий, але до мене вже користувалися ним. Та ну і все одно, ну це техніка, ну сьогодні вона працює, завтра не працює, я ж його не довбала там якимось молотком або що. Вона переживає, якщо тобі зручно буде, я взагалі зніму сигналізацію. Ну, тобто тоді вона повинна мені робити знижку на то, я ще дуже тривалий час, я буду без холодильника, то вона повинна зробити знижку. Це мені на роботі дівчата сказали. Але я, ну, я про це навіть їй натякати не буду. Ой, в мене мій автобус. В общем, тепер буду чекати, вона в суботу приїде, ну, і з неділі там буде займатися моїм питанням оцим з ремонту. Або, вона каже, відремонтують, або буде купляти новий. Я сама на Фінно зайшла, хотіла подивитися, бо там багато віддають. Але знаєте як, коли тобі потрібно, то як саме в цей час ніхто не віддає. От. Або віддають, але вже такі дрова, що їх наймати, щоб їх перевезти, це буде коштувати сумасшедші гроші. Я в групу написала в нашу, можливо, хто знає, де транспорт, або хто має такий транспорт, от, то напишіть мені в мої особисті. А ніхто не написав, ну це звісно щось за гроші, не даром же ж мені везти. Я там була, знайшла, один продавали за 800 крон, але в Осло. І це теж дорого було б везти, але я вже була згодна, бо я з переляку не знала, що мені робити. Так це ще добре, що в мене є запасний морозилка. Ой. Тому що назбирала ж кучу грибів, у мене ж заморожено пів морозилки грибами забито. Ну і там таке то риба, то м'яско, ну теж щось лежить. А так якби ще й морозилки не було, то я взагалі не знаю, що я робила, до хані морозилку, там вони і так своє ж лежить. От такі справи. Так я на роботі сьогодні купила два елемента заморожуючих, ну тобто їх кладеш в морозилку, вони замерзають, а потім їх кладуть в сумку-холодильник, знаєте, але я буду класти в бокс, воно вже не так жарко, думаю, буде нормально до вечора, щоб ну, не бігати до хайді туди-сюди. От, потім, я ж мене ж оце, знаєте, мене ж все ж не відпускає ота подія, оте, що трапилося вдома, що син знайшов. Напишіть, будь ласка, хто взагалі з цим стикався, що ви робили? Ну, він спалив оту булавку. Я взагалі, звісно, я в шоці. Я тепер думаю, хто це міг зробити. Хто в це вірить? Я вірю в це. Ну, от я вірю. Ну, як вірю? Не прямо ти все там сліпо якось так. Але все одно я... Думаю, що щось таке існує, тому що якби не існувало, то не робили б. І я сама стикалася, але трішки не з таким, трішечки з іншим. Колись, можливо, розповім. Це ж я була дуже молода. От. Дуже молода, дуже красива, мабуть. Знаєте, багато було заздрісників, мабуть. Це ж бачите, я трішечки так прикрила, хоч таке тут, що можна і без холодильника. Отам склала то овоч. Ой, спочатку в цій коробці в мене було. Потім таке однесла. Ще вчора, як назло, взяла, купила 18 штук яєць. Потім прийшла додому, думаю, що таке?
якийсь холодильник такий. Тим відкриваємо морозилку. Достаю, мені льод був потрібен. Достаю кубики льда, там не льод, там вода просто розтаяла. Ох, тьотьоть Мунічка моя хрюкає. Життю хрюкає. Сьогодні вранці я ж поки носила до Хайді туди харчі свої. Вона вранці ж пішла гуляти, а вона в мене так частенько сама тут бігає в дворі. Я там в хаті щось можу зайти робити, вона тут кругом бігає біля хати. А це вранці, коли і так часу немає, я тут вже запізнююсь на роботу. Я виходжу, Мія, кричу тут, сусіди, мабуть, переполошилися, всі тут кричали зранку. Кричу, Мія, її немає, в мене все, я її в хаті подивилась, думаю, вже вона вже в хату зайшла. Нема ні в хаті, ні тут, ніде немає. Взагалі вона сама отуди вниз. Вона не ходить туди, щоб вона пішла, ні. Бо вона знає, що повертатися треба буде прямо в горку, і вона туди не ходить. А це я кричу, коли дивлюся, а вона отам біжить. Ну тут же ж не заборів, нічого немає, ну кругом там, а ну може хтось з собакою якийсь злякає, або машина в'їхала та бібікнула, чи вона просто б злякалась, вона ж в мене така трусішка. Так я її насварила, кажу, ти що? А вона розуміє, що щось вона не те зробила. Ти тісер, да? Тісер це пісяєш. Да? Охімія, да. Охімія. Мама налякала. Ну, я думаю, це і так часу немає, так ще мені бігай собаку шукай. Вона вже ціле кіно прокрутилась в голові. Де моя собачка? Фух. Так, ну ще купила сьогодні. Тепер її не буду залишати. Боюся вже. Ще сьогодні купила фарбу. Спрей-фарбу. Бо пам'ятаєте, я там дві таких тумбочки сіреньких принесла. Вони такі старенькі, вже обшарпані. Хочу їх спробувати забризкати, поки погода ще гарна. Ой, яка квіточка тут. Ой, боже, в мене палець такий, треба хочу його заховати, бо і лікопластир не міняла. Блюмстина. Робку з роботи принесла, бо зараз їх викидають дуже багато. В таких коробках приходить дрібний товар. Це в таких коробках. Їх і продають по 10 крон, але зараз їх багато, і вона каже, бари касти, просто викидати. А я вирішила забрати додому, буду сюди складати. Зараз треба поскладати, вже дві коробочки принесли, треба поскладати літню одежу туди і під кровать запихнути. Мія! Вон біжить, цокає. Тож вона так завжди отут десь. О, вже біжить додому. Мамка сьогодні насварила, да, зранку? Такі два елементи купила. Зараз в морозилку поки кладу. Хай замерзнуть, а завтра в день тоді в ті коробочки покладу їх. Хай лежить. Ух, зараз ще треба творог зробити. Ну, сир, я маю на увазі. Вчора я його поставила. Ну, це сутки він у мене стояло. Угу. Да, хорошо. Закисло. Я купуляла вже молоко. Це, ну, я маю на увазі, це не оцінка. Купила жирне молоко. Прямо зверху, бачите, вершки. Ось, гляньте. Прям. Так, зараз пусть, хай постоє трішки, сироватка одійде. А потім прогрію його. І відкину. Показувати не буду, в мене є на каналі відео, як я роблю творог. То я залишу в описі під відео посилання на той влог, там де я роблю творог. Є і там де я роблю бринзу, сир, і там де я роблю сир-творог, я маю на увазі. То залишу вам і той влог. Ось так зроблю. Ось цю я хочу пофарбувати, ось така фарба.
Щось там шариків не чую я. О, шарики з'явилися. Привіт. Почекай, щоб я на тебе набрискала. А то зараз тебе теж пофарбую. Збиралася Юля красити, а воно не працює. Так, воно не стискається. Мала, що не працює. Для того, щоб працювало, треба зняти оцю червоненьку, витягти. Ой, заработали. Ніня, ти там нікуди не бігай. Діловая. Таких потьотів. Там не зафарбовувала, тому що тут ящички стоять, тому не витрачала фарбу. Я ще користувалася такою мочалочкою. Чик-чик-чик-чик-чик. Так. І воно тоді все так хорошо, равномірненько вийшло. Можливо, ще зверху потім разочок, як висохне, ще профарбую. Надо буде ще один балончик купити і покрасити так само іншу тумбочку.